США нададуть Україні новий пакет військової допомоги на 1 мільярд доларів. Про це повідомляє міжнародне агентство новин Reuters. Про новий пакет озброєння буде оголошено вже найближчим часом, пише видання. Такий хід має стати однією із відповідей на російські референдуми в Україні. Канада ніколи не визнає результати псевдореферендумів та спроби РФ незаконно анексувати українські території. На цьому наголосив прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Він також запевнив, що Канада та її міжнародні партнери продовжуватимуть підтримувати Україну, а у відповідь на подальшу ескалацію мають намір запровадити нові санкції проти РФ. Три країни ЄС закликають своїх громадян покинути територію Росії. Так, Міністерство закордонних справ Естонії, Польщі та Болгарії оприлюднили відповідну заяву. Мова йде про обстановку, що в РФ ускладнюється. Тож дипломати закликали громадян утриматись від поїздок до Росії, а тих, хто вже там знаходиться, повернутись додому. Цієї ночі Миколаїв знову зазнав ракетних обстрілів. За даними місцевої влади, стріляли з зенітно-ракетних систем С-300. Удар нанесено по промисловій зоні, попередньо без жертв та постраждалих. Також ворог атакував і Нікополь Дніпропетровської області. Населений пункт обстріляний тричі з градів. Постраждали понад 10 багатоповерхівок, навчальний заклад, газопроводи та 6 ліній електропередач. Кількість кораблів російської армії у Чорному морі зменшилось вдвічі. Про це повідомляють у оперативному командуванні «Південь». На маневруванні залишено 6 одиниць, з яких 3 – надводні ракетоносії, сказано у зведенні. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 17 ударів. Генштаб підтверджує ураження 14 районів зосередження живої сили і військової техніки ворога, 3 опорних пунктів та 7 позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, за добу українські підрозділи протиповітряної оборони знищили літак, 6 БПЛА та одну керовану авіаційну ракету Х-59.